Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Тернопільська державна комунальна аптека номер 78 призупинила продаж медикаментів за урядовою програмою «Доступні ліки». У Тернополі вшанували загиблого поблизу Дебальцевого Донецької області бійця АТО Олександра Орляка. Учні Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму шиють плащі-палатки для бійців операції об'єднаних сил. Тернопільська державно-комунальна аптека номер 78 призупинила продаж медикаментів за урядовою програмою «Доступні ліки». Завідувач цієї аптеки Оля Жируха повідомила, що до 11 години 8 лютого працівники аптеки мають звільнити приміщення. За її словами, 4 лютого до них надійшов заказний лист від обласної державно-виконавчої служби, у якому повідомили, що міська рада передає приміщення, у якому зараз аптека, в приватне орендування. Анастасія Чечко розповість більше. За моєю спиною комунальна аптека номер 78, що на вулиці Руська, 23 у Тернополі. У цьому приміщенні вона діє з 1959 року. Тернополянка Любов Чука скупує ліки у цій аптеці впродовж 3 років. Сьогодні прийшла, аби придбати інсулін для свого чоловіка. За безплатним, по безплатному рецепту, бо мого чоловіка цукровий діабет. І вчора виписала мені лікарка рецепт, а сьогодні вже нема, не получають. Я тільки тут, бо то близько зійшла, бо не можу ходити, зійшла тут в центрі і пішла сьогодні, таке як сніг на голову. Навіть такого, вчора виписали рецепт, ніхто нічого не знає, сьогодні вже не дають. Економила десь до 300 гривень, бо тому що я получаю, в мене теж купа хвороб, і у чоловіка таке саме. Ну, а тепер не знаю, що. Тернополянка Наталія Горнушкіна купує у цій аптеці ліки від гіпертонії за зниженою ціною. Кожен місяць мені виписують безплатні ліки від гіпертонії, гіпертоніку, а ось зараз нічого не дають. Тут вже небольшая доплата була, пару гривень, не то, що платиш, щоб цілу суму. Взяла телефон, міську раду дзвонити, я не знаю. У аптеці номер 78 також виготовляють ліки на замовлення за індивідуальними лікарськими рецептами. Наша аптека постійно займається виготовленням лікарських засобів по індивідуальній рецептурі лікарів. Чим перевага в цьому є, що якщо в загальному випускаються ліки якихось стандартних прописів, то тут лікарі мають можливість індивідуально підбирати до кожної людини необхідний лікарський засіб, необхідні інгредієнти. І цим можна пришвидшувати лікування хвороби, тому що кожна хвороба має свої нюанси. І тому лікарі більш і хворі більш контакту між собою знаходять, тому що вони мають одну можливість більш допомогти. Завідувач аптеки Ольга Жируха показує нам заказний лист виконавчої служби, згідно з яким 8 лютого вони повинні звільнити приміщення. Нас повідомлена виконавча служба листом заказним. От і причина того, що не підписання договору, що відбувся конкурс, на якому ми також не були повідомлені в ніякому вигляді. В липні, в яких було прийнято рішення про передачу даної структури в приватну структуру. Прекратили відпуск всіх соціальних проєктів, які ми обслуговуємо, це саме це урядова програма «Доступні ліки», інсулінозалежні люди, які ми обслуговували все населення міста Тернополя, а також 50-відсоткові лікарські засоби, рецепти поповнені безкоштовному відпуску лікарських засобів. Це обслуговування також учасників бойових дій. Припиняємо відпуск в зв'язку з тим, що нам теж треба розрахуватися з постачальниками, ну, а також налагодити документацію, зробити звітність. Керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич повідомила, що договір оренди з аптекою номер 78 закінчився у 2016 році. З цього часу аптека повинна була залишити, звільнити це приміщення для того, щоб можна було передати його або іншому орендарю, або використовувати на інші потреби. І оскільки обласна аптека не зробила цього кроку, є рішення господарського суду, яке зобов'язує дану аптеку звільнити приміщення, оскільки аптека не виконує рішення суду, тому відкрито виконавче провадження на звільнення цього приміщення. Можемо сказати, що на даний момент є новий орендар на це приміщення. У нас є лист офіційний від нього, що ця аптека, вона все-таки буде далі використовуватися, це приміщення буде далі використовуватися під аптеку. І всі працівники, які працюють зараз в обласній аптеці номер 78, можуть прийти до нього і працювати, будуть офіційно в нього працевлаштовані в новій аптеці, яка буде працювати за тією самою адресою.
Анастасія Чечко, Оксана Галіяш, Андрій Бодак. Новини. Також ми звернулися за коментарем до обласної ради. Як нам повідомила керівник відділу прес-служби Тернопільської обласної ради Ірина Дерех, голова цієї структури Віктор Овчарук прокоментує ситуацію завтра. На вулиці Текстильній, 28 у Тернополі відкрили почесне консульство Угорщини, яке працюватиме з 9 до 17 години, окрім вихідних. Прийом громадян у вівторок і четвер з 14 до 17 години. Надзвичайний та повноважний посол Угорщини в Україні Іштван Ійярто, уповноважений з транскордонного співробітництва з Угорщиною Микола Балтажи, почесний консул Угорщини в Тернополі Тетяна Чубак та представники влади перерізають стрічку. П'ять отців різних конфесій освятили приміщення почесного консульства Угорщини в Тернополі та області. Тетяна Чубак – почесний консул Угорщини у Тернополі. За її словами, на Західній Україні це третє консульство. Таке є в Івано-Франківську та Ужгороді. Ми вивчали, скільки в нас насправді осіб з Угорщини, але трошки це важко зробити, тому що по паспорту вони всі українці, але вони вважають себе, що вони угорці. Звичайно, ми відкриті для того, щоб угорці зверталися до нас. Ми хочемо зробити таку асоціацію, таку громадську організацію угорців для того, щоб створювати різні міроприємства для того, щоб збирати наших угорців, які є тут, проживають на Тернопільщині, щоб справді проводити такі міроприємства і для того, щоб більше налагоджувати зв'язки з Угорщиною, з їхньою батьківщиною. Участь у відкритті почесного консульства Угорщини у Тернополі та області взяв надзвичайний повноважний посол Угорщини в Україні пан Іштван Ійярто. За його словами, у вишах Угорщини щороку уряд виділяє 100 безкоштовних місць на навчання для українських студентів. Поки що є 41 заявка на навчання в Угорщині українців. Угорський уряд розпочав цю програму 4 роки тому. Співпраця відбувається між двома міністерствами освіти, і базою цієї програми є те, що Угорщина покриває усі витрати на навчання українських студентів в Угорщині. Попередній відбір відбувається саме Міністерством освіти України. Також студенти можуть обирати мову, на якій будуть навчатися, але немає обмежень в тому, яку спеціальність обирати. Цього року було одне непорозуміння між міністерствами, тому що їм в Україні здалося, що контракт закінчився цього року. Ми вирішимо це питання, тому що ми, безумовно, хочемо продовжити співпрацю. Ми проведемо переговори і зараз, на даний момент, у нас вже є 41 заявка на навчання в Угорщині. Але одне наше прохання – це те, що ми хочемо, щоб в цьому місті та в Україні ми ставали більш популярнішими. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини. Зазначу, почесне консульство Угорщини стало другою дипломатичною установою в Тернопільській області, повідомила начальник управління міжнародного співробітництва та фандрайзингу Тернопільської обласної державної адміністрації Оксана Качурівська. За її словами, в області проживає близько 60 осіб угорців. Вони є громадянами України. Сьогодні у Тернополі вшанували загиблого 6 лютого 2015 року поблизу Дебальцевого Донецької області бійця АТО Олександра Орляка. Відбулася поминальна служба в архікатедральному соборі, на алеї героїв Миколаївського кладовища та в Тернопільській спеціалізованій школі номер 5, де навчався Олександр Орляк, провели хвилину пам'яті. Це архікатедральний собор, у якому о 8 годині 15 хвилин відбувається поминальна служба. Прийшов шанувати пам'ять Олександра Орляка, ветерана АТО Микола Казюк, який служив у 80-й окремій спеціалізованій бригаді. Був на сході в Луганській області від серпня 2014 по травень 2015 року. Я вважаю, що це дуже важливо. І всі люди, які знають, які пережили втрату, які мають близьких, які втратили людей на війні, вони повинні це пам'ятати, вони повинні приходити, тому що тільки в пам'яті нашій ми можемо відновити їхні подвиги і ми можемо оцінити справжню втрату цих батьків і справжню дань, яку дали ці воїни заради забезпечення і збереження нашої держави.
О 9 годині 30 хвилин на алеї героїв Миколаївського кладовища зібралися рідні та друзі, які вшановують пам'ять молодшого сержанта, командира громади протитанкового батальйону 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади Олександра Орляка. Син був хорошою, чуйною, доброю людиною. І я думаю, що як самі кращі слова сказати, як сказали його побратими, що якщо він пішов, він справді прийшов на фронт не тільки для того, щоб просто відбути певний свій час і повернутися назад, а віддав своє життя і виконав свій обов'язок. У нього була доброта, чесність, любов. Ну і вічно він все був веселий, щасливий. Ну так сталося, що від нас забрали життя нашого сина для України. Він зробив справді настільки, скільки він міг зробити. Це Тернопільська спеціалізована школа номер 5, у якій з 1997 по 2007 рік навчався Олександр Орляк. Навчала Олександра Орляка у першому класі Наталія Фаріон, яка проводить хвилину пам'яті, розповідає учням 2 А-класу про бійця. Я запам'ятала Сашка дуже щирим, веселим хлопчиком, з таким вогником до життя в очах. В нього завжди було бажання жити, щось створити. І оце, напевно, дійсно, він створив найбільше, він захистив нашу землю. Завжди усміхнений, завжди з позитивом, завжди хотів щось зробити і намагався це виконати першим. Він підносив руку з будь-якими завданнями, які просила виконати, і він завжди був в перших рядах. І, напевно, тому він і там був першим. Прошу встати. Вчився у вчительки, в якої я зараз вчуся. Мені Наталя Антонівна розповідала, що він написав, його мама написала таку книжечку про нього. Він був на війні, він там загиб. Він вчився 10 років. Сьогодні у всіх класах школи провели хвилину пам'яті. Ми пригадали Сашка, ми завдяки ньому зараз можемо спокійно вчитися, закінчити школу, поступити у вищі заклади. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, Олександр Орляк був нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України посмертно. Також у 2015 році отримав звання почесний громадянин міста Тернополя. 28 травня 2015 року на фасаді Тернопільської спеціалізованої школи номер 5 відкрили пам'ятну дошку бійцю АТО, каже Володимир Орляк. Учні Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму шиють плащі-палатки для бійців операції Об'єднаних сил. На них пишуть прозові та віршовані побажання для військовослужбовців. Водонепроникну тканину для пошиття надають волонтери Тернопільського логістичного центру, повідомила старший майстер виробничого навчання Оксана Рихлевич. За її словами, планують пошити близько 40 плащів-палаток. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Це майстерня виробничого навчання, де учні, які навчаються за професією кравець закрійник, шиють плащ-палатки для українських військовослужбовців на сході України. Один плащ-палатку один учень пошиває за 3 уроки. Учениця 2-го курсу Леся Пилипів пошила 5 плащів-палаток. Зараз шиє 6-й. Так само з іншого боку. Ось така тканина, водонепроникна. Так само з цієї сторони я вже намітила кишеню. Кишеня має вийти 38 сантиметрів. Це трохи складно, але ми маємо їх пошити. Гордість така, що ми їм шиємо. Ну, вони ж нас захищають зараз. Ну, їм так само потрібна наша допомога, наша підтримка. Плащі-палатки для військовослужбовців шиють учні 1-го, 2-го та 3-го курсів. Коли ти шиєш тільки плащ-палатку, то ти думаєш, як там воїни, що там вони, як. Та етикет набагато відрізняється від просто що шити комусь. На плащах-палатках учні пишуть побажання для українських бійців. Дорогі солдати, бажаємо вам відваги, хоробрості, хай вистачить справедливості. Охороняйте спокій і сон країни. Хотілося б, щоб вони відповіли на наші побажання і розказали, як в них там, чи все добре.
Ідею з побажаннями на плащах-палатках запропонували волонтери Тернопільського логістичного центру, розповіла старший майстер виробничого навчання Оксана Рихлевич. Перші костюми, коли ми підписали, в нас в даному випадку, коли до нас звернулася Христина офіційця, і ми, коли показали, перед новим роком вона приїхала забрати, вона була настільки вражена і здивована. В даному випадку вона казала, що зараз має вона, вони поїхали відвозити, то має привезти від хлопців, відповідно, теж до нас якесь привітання. Учениця другого курсу Ганна Рожницька показує готовий плащ-палатку. На його пошиття затратили 18 годин. Плащ-палатка на потайну застібку з зручним капюшоном, який застібається на шнурочки, щоб трималось, щоб не вітер не здував. Плащ-палатки, вони водонепроникні, сніг, вітер, їм нічого не загрожує. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Сьогодні у приміщенні Центру реформ відбувся другий тренінг програми «Спільними зусиллями до безпечного міста», під час якого репрезентували проект «Сусідська варта». Це теоретично-практичні заняття для членів ОСББ і співробітників поліції. Навчання проводили інспектори з особливих доручень відділу зв'язків з громадськістю департаменту патрульної поліції міста Києва. Старший інспектор з особливих доручень зв'язків з громадськістю департаменту патрульної поліції Києва Євген Мамушкін розповідає, проект «Сусідська варта» створений для безпеки мешканців житлових будинків. Програма успішної взаємодії якраз складається із комунікації, із самої взаємодії, коли всі учасники – це громада, поліція та місцева влада, громадські організації – відкриті. Відкриті до спілкування, відкриті до взаємодії, діляться ідеями, діляться інформацією між собою, готові до конструктивного діалогу та спільних дій, проактивності. Тернопіль – 14-те місто України, де діятиме проект, повідомила головний інспектор відділу зв'язків з громадськістю департаменту патрульної поліції Ксенія Капітанська. Наша задача – максимально донести інформацію, який інструментарій потрібен для цього, який алгоритм запуску цієї програми, що для цього потрібно, щоб стартувати і так далі. В Тернополі дуже є потужний такий момент для старту – це коаліція громадських організацій, яка фінансово готова підтримати перші ОСББ, які захочуть в себе запровадити цю програму. Участь у програмі взяли 20 осіб, серед них і голова ОСББ, що на вулиці Київська, 7, Володимир Виваль. В принципі, основною такою задачею є зараз на даний момент закуплено відеоспостереження, відеокамери 15. Відеокамери хочемо встановити також для безпеки нашого будинку. Капрал патрульної поліції міста Тернополя Ольга Савик каже, на тренінгу дізналась, як потрібно організовувати співпрацю із об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків. Насамперед, позитивні враження, якась нова тема, шляхи вирішення проблем, як активізувати громаду суто ОСББ, зацікавити, і щоб вони мали якийсь намір, як захистити, так і своє майно, і допомагати поліції. Член громадської організації «Центр громадського моніторингу та аналітики» Ірина Білик розповідає, як впроваджуватимуть проект у Тернополі. Це буде поки що теоретична частина, а потім ми вже будемо проводити конкурс міні-проєктів для ОСББ. Виберемо 5 найактивніших з них. Спільно з ними спробуємо запустити саме цю сусідську варту. Ну і потім вже, як наслідок, подаруємо їм відеоспостереження для того, щоб мотивувати їх розвивати далі своє ОСББ і власну безпеку. Ще в наступному у нас планується ще 2 тренінги, але вже на інші теми, можливо, там медіація, права людини, щодо там законодавства, можливо. Але вже будемо дивитися по потребах самих учасників, на їх запит. Ну і десь також вони такі короткочасні будуть, не на 2-3 дні, а на день, оскільки люди, ми розуміємо, на роботах задіяні, а так вони зможуть приділити свій час, навчитися чомусь новому і запустити в себе такий цікавий проєкт. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, новини. Зазначу, перший тренінг проєкту «Сусідська варта» у Тернополі відбувся 26 січня. В Україні проєкт почав впроваджуватися ще у 2017 році. Це вся інформація на цю годину. Сюжети наших кореспондентів ви можете переглянути на сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. Залишайтеся з нами.